Вітаю, моє ім'я Олександр Качанов, в ефірі новини. Епідемічні пороги перевищені, серед них Сумська область. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Нагадаю, за даними обласного лабораторного центру МОЗ, минулого тижня в області на ГРВІ та грип захворіли 7603 особи, з них 60% – діти. Найбільш високі показники по захворюваності були в Охтирському, Тростянецькому та Роменському районах області, а також в місті Суми. Детальніше про ситуацію на Сумщині сьогодні розкажуть на брифінгу в Сумській міській раді о 13-й. Там працюватимуть мої колеги. Підвищення вартості проїзду в маршрутках до 6 гривень слід очікувати в січні 2019 року. Про можливе зростання розповів Максим Корнієнко, координатор Сумської платформи реформ, в ефірі програми «Тема дня». Зараз висять на сайті міської ради проекти рішень по 7 гривень. Однозначно, хочуть 6. Мер вже заявив, що не буде підвищення. Таке ми також проходили. І вже один черговий перевізник відмовився від свого маршруту. Це також, це перевірена вже схема. Тобто, однозначно, підвищення в січні чекати розгляду виконкому. Підстав для підвищення немає у зв'язку з тим, що пальне поступово знижується в ціні. Сумські танцюристи перемогли на всеукраїнському чемпіонаті зі спортивних та бальних танців. Відбувся він в Києві 23-24 грудня. Цього року на ньому виступали понад 700 пар танцюристів, всього 18 команд. Сумську область представляли 12 пар спортсменів. Найскладнішим все було, коли ти ждеш свою програму, коли ти ждеш свій захід, коли 6 заходів і ти не розумієш, коли, в якому ти заході, коли ти путаєшся, виходиш не в тому заході. Це дуже страшно. У нас медалі є в усіх програмах. Більше з общою програмою і з європейською програмою. Чемпіонат України серед пар ЗОСТУ. Туди попадають лише переможці обласних змагань. По загальній програмі, це програма 10 танців по латиноамериканській і по європейській. Це лише рейтингові пари, це не класи. Тобто це найвисоке, що може бути. За результатами медального заліку сумські спортсмени здобули 6 золотих медалей, 4 срібних та 1 бронзову. У Львові відбувся перший матч зірок української футзальної екстраліги. На майданчику зустрілись збірні команди «Півдня» та «Півночі». Матч завершився перемогою «Півдня» з рахунком 8-7. Один з голів у складі переможців на свій рахунок записав сумчанин Артем Фаренюк. Чи вдався матч? Які були відчуття після забитого гола? І чому забитий гол сумчанин святкував танцем? У ексклюзивному коментарі футболіста. Бачимо багато голів. Далі кінці моменти, тому я вважаю, що глядачам сподобався матч. Приємні відчуття, звичайно, хотілося забити. Але залишив ті голи, які не забив, залишив на чемпіонат. Домовилися четвірку, якщо заб'ємо гостем цим танок. Таке було внезапне рішення. Нас на лавці домовилися і танцювали. Сьогодні у селі Яворів на Львівщині гонками з масовим стартом продовжиться чемпіонат України з біатлону. Наразі у спортсменів Сумщини 2 срібла. У чоловічому спринті віце-чемпіоном став сумчанин Антон Дудченко. Переможцю уродженцю Сумщини Руслану Ткаленку Антон програв хвилину і 6 секунд. У жіночій гонці переслідування, програвши переможниці Дар'ї Блажко півхвилини, срібло для команди області здобула глухівчанка Анна Кривонос. Завтра, 29 грудня, чемпіонат закриють змішаною естафетою. На цей час це всі новини. Зустрінемось з вами на UA Суми.